Яка ж насправді ситуація з донорською кров'ю? Поговоримо із Олександром Сергієнком, заступником генерального директора Українського центру трансплант-координації. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня вам! Пане Олександре, МОЗ опублікував інформацію, що в центрах крові чекають донорів з негативним резус-фактором. Наскільки гостра нестача крові такої резус-належності і, власне, чому? Ну, ви розумієте, які події зараз відбуваються на Сході. Кількість поранених дуже велика. Відповідно, серед таких поранених є і пацієнти резус-негативними фенотипом. Отже, потреба зростає. Ми забезпечуємо цю потребу на постійній основі. Дуже гарний сюжет, тут я його теж продивився, він мені подобається, тому що якраз Чернівецький обласний центр служби крові активно бере участь, в тому числі і в поповненні запасів компонентів крові на Сході. І ця робота ведеться безперервно. Взагалі, якщо ми говоримо про кров, вона потрібна не тільки в період війни, а й в мирний час. І ці проблеми з пошуками донорів – це постійна проблема і не лише в Україні, а й у всьому світі. Оскільки донорська кров – це такий ресурс, який береться виключно від людини. І отже, якщо не буде донорів, то й не буде крові. Тому ми, як громадяни, повинні брати активну участь в донорстві і розуміти, що донорство є запорукою нашої перемоги. Від одиниці, від дози донорської крові залежить життя щонайменше однієї людини, щонайбільше це може бути 3 врятованих життя. Тому я закликаю не бути осторонь від донорського руху, долучатись до нього. І хочу вас запевнити, що вся донорська кров використовується за призначенням. Вона надходить за потребою Збройних сил і інших, скажімо так, силових відомств в потрібні місця. І, відповідно, ми тримаємо в тилу, ми допомагаємо на передовій і тримаємо тут донорський фронт. Пане Олександре, як ви зазначили, що зараз під час війни потреби крові і препаратів вони зростають, але от багато людей виїхали з України. І чи вдається закрити цю потребу саме донорами крові з України? Чи взагалі от збільшилося число не тільки на Буковині, а взагалі по Україні? Чи збільшилося це число людей, які хочуть долучатися до здачі крові? Я дуже вдячний нашим співгромадянам за активну позицію і за бажання якраз в самі складні і скрутні моменти допомогти. В тому числі не лише як волонтери, наприклад, або зайняті в якихось інших роботах, а саме донорством крові. Завдяки, по-перше, такій позиції наших громадян і згуртованості нашого суспільства нам вдалося досягти, як для наших іноземних партнерів, чуда. Україна до цього часу не отримувала жодної дози крові або компонента крові за її межами, тобто за кордоном. І цьому дивуються навіть наші партнери. Рецепт дуже простий. Він полягає в тому, що оповіщати суспільство про якраз про такі потреби. І як ви бачите, що на сайті Міністерства охорони здоров'я, на сайті Українського центру трансплант-координації, на сайті центрів крові, які здійснюють заготівлю і переробку донорської крові, а потім передають її на потреби як цивільні, так і військові. І точно так же і на сайтах громадських багатьох організацій є інформація про те, що необхідно долучатися до донорства. І ви знаєте, що, наприклад, одним із таких дієвих механізмів є, наприклад, всеукраїнські донорські акції. Вони можуть бути локальними, прив'язаними до конкретної організації чи до конкретного колективу, а можуть бути всеукраїнськими. І зараз ми продовжуємо всеукраїнську акцію,
твоя кров може воювати, стань донором. Частиною цієї акції була інша підакція, яка називалась «У війні немає свята, твоя кров буде воювати». Тож, якраз в цьому і наша сила в згуртованості, наша сила в небайдужості, наша сила в тому, щоб ми хочемо допомогти тут, в тилу, ми хочемо допомогти хоч чимось там на фронті. І, звичайно, оповіщення суспільства про потреби. І, відповідно, ми маємо достатні запаси. А чи вдається от в умовах війни організувати безпечно забір крові для донорів? Тому що і повітряні тривоги, і обстріли бувають. От як взагалі організовується процес? Донорство може бути організовано двома способами. Перший спосіб – це заготівля безпосередньо в центрі крові. Другий спосіб – це заготівля в умовах виїзду. Перший спосіб, і той спосіб передбачає інформування. Якщо ми говоримо про центр крові, то донори можуть звернутися. І от, наприклад, на сайті МОЗ така інформація є, на сайті Українського центру трансплант-координації про те, деякі наявні центри крові, їхні контактні телефони, адреси тощо. Завжди можна зателефонувати, поцікавитися, чи потрібна зараз саме конкретно от кров тієї групової резус-належності, яка є у громадянина, який звертається з цим. Відповідно, можна ще отримати консультацію, як підготуватися до донорства, коли краще прийти і таке інше. Це робиться для чого? Для того, щоб зменшити черги, не робити скупчення людей, відповідно, забезпечувати їх безпеку. Інший варіант – можна зареєструватися на партнерах Українського центру трансплант-координації, сайтах партнерів – це Donor.ua і Healthy, де будуть часові, під час реєстрації є часові слоти, тобто періоди, коли донор може відвідувати центр крові, він реєструється, зазначає конкретну дату, конкретний час, приходить і все відбувається дуже просто. Якщо ж ми говоримо про заготівлю в умовах виїзду, то заздалегідь оповіщує сам центр крові, свій графік він виставляє або на сайті, або на Facebook-сторінці чи іншій сторінці в якійсь соціальній мережі. Точно так же можна задати питання за телефонами центру крові, працівнику центру крові відповідальному, який оповістить, коли ж буде, в якому місці плануються певні донорські акції. Знову ж таки, коли всі оповіщені, то відбувається, скажімо так, впорядкований прийом людей поза межами центру крові. Це може бути офіс, це може бути якесь підприємство, це може бути якась організація. Тобто навіть заклад охорони здоров'я, який має приміщення достатні для заготівлі крові, щоб там розгорнулася виїзна бригада. І все відбувається впорядковано, скажімо так, впорядковано. Під час тривог, звичайно, кров і компоненти крові не здають, заготівля припиняється, всім пропонують відвідати сховище найближче. І зазвичай в центрах крові такі сховища є. Якщо ж ми говоримо про виїзні умови, то місце якраз заготівлі донорського прийому донорів і заготівлі донорської крові, воно повинно мати сховище. Ну, це як один із елементів безпеки. Пане Олександре, а чи можемо говорити про цільову здачу крові? Наприклад, донор хоче здати свою кров для конкретного бійця на фронт, ну, наприклад, на Бахмут. Чи можливо це? Ну, по-перше, уявіть собі цей складний логістичний механізм, коли донор в тилу за багато сотень кілометрів хоче здати конкретному бійцю. Це неможливо. По-друге, донорство по закону, воно анонімне. Тобто, донор не може знати свого реципієнта, отримувача цього компонента крові. Але я вас хочу запевнити,
що всі потреби задовольняються. І коли, наприклад, центри крові говорять про те, що в тому числі здійснюється заготівля крові на потреби ЗСУ, Збройних сил чи інших силових відомств, які беруть участь в нашій обороні і захисту нашої держави, то ви будьте певні в тому, що та кров і компоненти, які з неї виготовлені, обов'язково будуть направлені саме в зону військового конфлікту. Пане Олександре, я вам дуже вдячний. Обов'язково отримає компонент крові поранений боєць. Я бажаю всім бійцям нашим, щоб вони були здорові і не поранені. Але, на превеликий жаль, маємо, що маємо. Ми доєднуємося до ваших побажань. Дуже вам вдячна за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Будьте здорові, ставайте донорами. Дякую. Це був Олександр Сергієнко, заступник генерального директора Українського центру трансплант-координації.